Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. Вісім вулиць обласного центру отримали нові назви. Майстер з Хмельницького Володимир Журбіцький відроджує давні подільські техніки обробки дерева. Троє хмельничан здобули одне золото та два срібла на чемпіонаті світу з комбат дзю-дзюцу. Вісім вулиць обласного центру отримали нові назви. Перейменували їх після відповідного рішення останньої сесії Хмельницької міської ради. Про це розповів голова топонімічної комісії, секретар міської ради Михайло Кривак. За його словами, процес перейменування відбувається постійно. Є чимало напрацювань топонімічної комісії. Про те, як впливає це на містян, дізнавалась Леся Боровець. Хмельничанка Галина нещодавно оформляла кадастровий номер на землю, що у мікрорайоні Дубове. Каже, для його присвоєння у неї потребували довідку про зміну назви вулиці. Додає, дані в паспорті не змінювала, комунальні платежі здійснює за старою назвою. Посилають мене в ЦНАП взяти довідку з архітектури, що вулиця моя була перейменована. Була Білгородська, стала гетьмана Павла Скоропадського. Висиділи під одним кабінетом, взяла талончика, дочекалася, рішила цю питання, написала заяву, вийшла звітом, сказали через 12-15 днів прийде смс-ка. Не знаю, як воно надалі буде впливати, чи коли буде передача в спадок майна, чи продаж майна, я цього не знаю. Дані в реєстрах змінюються автоматично, каже голова топонімічної комісії, секретар міської ради Михайло Кривак. Можна жити із старою адресою у паспорті і тільки звернувшись в управління реєстрації на Грушевського 86 можна отримати нову відмітку. Але всі зміни в усіх реєстрах відбулися з старої назви на нову. Люди незручності не відчули. Змінювати адресу в органах реєстрації не обов'язково, каже нотаріус Хмельницького міського нотаріального округу Аліна Оксанюк. Ніхто не має права заставити чи примусити це зробити. Це їхнє має бути вільне бажання. Взагалі для нотаріусів перешкод для укладення будь-яких договорів немає. Немає перешкод для укладення довіреності, заяви, посвідчення будь-яких інших правочинів, якщо є штамп в паспорті, що вона проживає на старій вулиці старою назвою. Щоб зареєструвати право власності на нерухомість, додаткових довідок не потрібно. Всі дані беруть з реєстрів, додає нотаріус. У нас є перелік вулиць, є рішення виконкому, назва вулиць, яких змінилася. І в автоматичному режимі, в договорі купівлі-продажу, даруванні, ми пишемо вже назву нової вулиці, але прописуємо бувша така-то вулиця. По реєстрації речових прав в автоматичному режимі ми вже по адресі за назвою старої вулиці взагалі зареєструвати не можемо, тому що назву вулиці змінено. Хто і за чиї кошти має змінювати таблички з назвами вулиць на будинках, пояснює начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Перший пункт – це багатоповерхові житлові будинки. І таблички в цих будинках замінюють управляючі компанії за рахунок внесків, які платять мешканці. Другий – це приватний сектор. Приватний сектор буде виготовляти наш відділ благоустрою і, відповідно, потім мешканцям роздавати. Тут є проблема. Не завжди мешканці згодні з тим, що її вулицю переназвали, не завжди мешканці ту табличку вчепляють. За словами Василя Новачка, вартість однієї таблички з назвою вулиці коштує в середньому 50 гривень. Леся Боровець, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 13 хворих на менінгіт перебуває у стаціонарі Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це говорить заступник головного лікаря з медичної частини Нінель Марцонь. За її словами, 7 пацієнтів з обласного центру, 6 з районів. Серед них двоє дорослих хворих і 11 дітей. Станом на сьогодні поступили ще двоє пацієнтів та двоє виписались. Нінель Марцонь додає, середній термін перебування у стаціонарі хворих на менінгіт – 12 днів. Каже, критичної ситуації немає. Є сезонний підйом захворюваності на ентеровірусну інфекцію. Вона може перебігати як кишкове захворювання, також, якщо викликається вірусом коксакі, може бути висипка, дуже висока температура до 40 і вище. Значить, шлях передачі – це фекально-орально, це через
руки, контактно-побутовий. Ентеровіруси, вони вирізняються тим, що вони дуже довго зберігаються на поверхності. Можуть бути на водних поверхнях і на предметах. Тому заражаються діти зразу, і якщо в родині є хворий на ентеровірусну інфекцію, може хворіти вся родина. Методи профілактики, аби устерегтись від інфекцій – це дотримання елементарної гігієни, каже Нінель Марцонь. Мити руки не тільки після туалету і перед їдою, частіше мити руки. Робити вологе прибирання в приміщенні. Не контактувати з хворими дітьми. Ну і мають розуміти наші хворі, як маленькі, так і дорослі, що якщо в них інфекція перебігає у неважкій формі, тобто є кишкова інфекція 1-2 рази на день стілець, або просто болить горло, насморк, вони почувають себе відносно непогано, невелика температура, вони не мають іти в свої робочі колективи. Сьогодні близько опів на 9 під стінами Львівської облдержадміністрації розпочався протест за відставку очільника поліції Львівщини Василя Війконського. Учасники принесли з собою фаєри. Вони вимагали, аби на наступному засіданні Львівської обласної ради, яке відбудеться 29 жовтня, депутати підтримали їх та поїхали разом із ними мітингувати під будівлю Міністерства внутрішніх справ у Київ. За словами учасника акції Павла Гладиша, загалом протестували близько 300 людей. Як повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, за підрахунками правоохоронців протестували близько 150 людей. Нагадаю, до свого призначення 4 вересня цього року на посаду керівника поліції Львівщини Василь Віконський очолював Національну поліцію в Хмельницькій області. Ми прийшли на апаратну нараду в обласній раді. Наша основна вимога – це звільнення Віконського. Скажімо так, це було усне звернення, домовилися про виїзд на Київ під стіни Міністерства внутрішніх справ. Як запевнили нас депутати обласної ради, я думаю, що разом з колегами міської ради вони нас підтримують і поїдуть на акцію, яка відбудеться. Скоріше всього, ми вже будемо знати після 29 числа. У нас була розмова з представниками громадськості щодо їхніх побажань, думок. Позиція адміністрації вже була сформована, були листи відповідні надіслані на Київ, на міністерство відповідне для реагування. Була також позиція Львівської обласної ради, яка прийняла своє рішення. Тому це вже відбулося. Люди вимагають відставки очільника Нацполіції Львівщини Василя Віконського через розгін мітингувальників на станції Соснівка у суботу 21 вересня. Тоді затримали 28 протестувальників, згодом їх відпустили. Акцію протесту у Соснівці розпочали 1 вересня, коли місцеві мешканці виявили, як вони стверджують, вагони із російським вугіллям. Майстер з Хмельницького Володимир Журбіцький відроджує давні подільські техніки обробки дерева та запроваджує у школах, де працює вчителем трудового навчання, виготовлення народної подільської іграшки. Володимир Журбіцький називає себе народним майстром. Каже, хоч і має освіту вчителя трудового навчання, техніку художньої обробки дерева опановував самотужки. Зараз народний майстер виконує замовлення сільської громади Ярмолинецького району – стелу з акації Вознесіння заввишки 9 метрів. У центрі композиції буде безликий янгол обіч, католицькі та православні християнські хрести. Водночас готується до виставки своїх дерев'яних скульптур наприкінці року. За 2 місяці, розповідає, має закінчити скульптуру покрова та дерево Поділля. Остання складатиметься з 60 куль, 16 порід дерева. Усі скульптури виготовляє без клею, цвяхів та шурупів, як у давнину, каже майстер. З його слів, деревину він готує до обробки теж старовинними методами. Наші діди сушили в землі, в стодолах, закопували 8 ям, значить, і кожна яма мала призначення, через 8 років її відкопували, брали цю деревину, виготовляли вироби. Земля не дає можливості деревині тріщати, і земля витягує вологу. Деталі до великих скульптур вирізає на верстатах. Скульптури, які стоятимуть просто небо, покриває сумішю ляної олії, каніфолі або вишневого природного клею та вайтспіритом. Ті, які мають бути в хаті, покриваються кількома верствами гарячого бджолиного воску. У своїй хаті влаштував музей дерев'яних старожитностей, щоб вивчати давні техніки подільських майстрів. У колекції є дитячий візок з кониками середини 18 століття. Щоправда, пізніше в нього вже вбивали цвяхи. По самих вирізаннях коників вони є характерні для Поділля.
Володимир Журбіцький каже, прадавні майстри не працювали поспіхом, як приклад, колеса на дитячій іграшці прилаштовані незрозуміло як. Із такою загадкою, розповідає майстер, звернувся якось до викладачів декоративного житкового мистецтва. Ті секрету не розгадали. Весною, коли дерево швидко росте, вирізалася з цієї м'якої деревини заготовка, вирізалося колесо. Колесо засаджувалось на заготовку, проходило невеличкий період часу, деревина ставала твердою, і колесо там залишалося. Створення народних подільських забавок Володимир Журбіцький запровадив у школах, де вчителює. Виготовляють їх учні з дерева і металу. Для заохочення школярів майстер 5 років тому запровадив американську методику образного мислення. Основне – навчити дитину, щоб вона зрозуміла, що ту роботу, яку вона зробила, вона повинна відчути саме основне задоволення від своєї роботи. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Володаря гран-при фестивалю «Старіцький Сіотефест 2019» виставу «Політ над гніздом зозулі» планують показати на фестивалі «Мольпена Таврії» у Херсоні. Про це повідомила керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко. Нагадаю, переможцем цьогорічного всеукраїнського театрального фестивалю, що відбувався у Хмельницькому з 13 до 20 жовтня, стала постановка режисера Сергія Павлюка. Її представили актори Полтавського театру Миколи Гоголя. Сам режисер працює у Херсонському театрі імені Миколи Куліша. Яку реакцію викликала постановка та як працювали над нею автори, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Цей текст звучить на татарській мові. Трагікомедію «Політ над гніздом зозулі» Кена Кізі привезли на фестиваль актори Полтавського театру. Сьогоднішня вистава вражає драматичністю, вражає глибиною, акторською майстерністю. Дуже, як на мене, не дуже весела тема. Божевільний дім. І актори причудово грають, показуючи трагічні речі, якийсь сміх. Військовий Сергій Гільчук з Білої церкви у Хмельницькому театрі імені Михайла Старицького вперше. Дійсно, мені дуже сподобалось, тому що ми посещали Київський театр, посещали Білоцерківський театр Саксаганського. Дуже добре грають ролі. У нас хоч і час зараз до 21:30, ми тут, але я думаю, ми порушимо розпорядок і залишимось до кінця. Актор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Олександр Віт каже, вистава йому сподобалась. Дуже подобається те, що немає, так би мовити, ілюстрації. Коли воно вже є закладено драматургом, певна дія, певні характери. І актори дуже чітко існують в запропонованих обставинах, цікаві типи. Керівник літературно-драматургічної частини Полтавського театру Ольга Коваленко каже, коли вийшла вистава, створився великий ажіотаж та розголос. Тут всі ролі, скажімо так, це не тільки Мак Мерфі, це всі персонажі в цій виставі вийшли зовсім іншими по акторському наповненню саме нашої трупи. І для акторів це було надзвичайне випробування. Постановку вистави на замовлення Полтавського театру здійснив головний режисер Херсонського академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, у нас починається монолог татарської мови. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Троє хмельничан здобули одне золото та два срібла на 9-му чемпіонаті світу з комбат-дзюдзуцу серед дорослих та юніорів. Змагання відбулися у Київському палаці спорту. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації з комбат-дзюдзуцу Олександр Марчук. За його словами, у чемпіонаті взяло участь 250 учасників з 20 країн світу. На першому тренуванні призерів після повернення до Хмельницького побував наш кореспондент Андрій Гуменний. У складі збірної України на чемпіонаті світу взяли участь 7 спортсменів з Хмельницької області, каже президент Хмельницької обласної федерації з комбат-дзюдзуцу Олександр Марчук. Збірна України зайняла перше командне місце в загальному заліку. Збірна Казахстана досить сильний
склад привезли друге місце і збірна Зібаржану третє. Олена Габарець уже вдруге стала чемпіонкою світу з кубань дзюдзюцу. Свою перемогу присвятила рідним і близьким, ділиться спортсменка. Багатьом кому, своєму батькові, своїм дітям, своєму любому чоловіку, тренерам. Звичайно, що вітали, вони мене всі люблять, всі поважають, всі з повагою до мене відносяться, бо знають, що в любій ситуації я можу їм дати причуханки. Так що. Олена вже 15 років працює у поліції, проте свої спортивні навички жодного разу не використовувала при затриманні правопорушників, розповідає жінка. Я себе більш впевнена, що відчуваю і знаю, що в будь-якій ситуації, яка б там не була оперативна обстановка, я по-любому знайду вихід з неї і справлюся з любим грабіжником чи будь-яким злочинцем. Спортсменка виховує двох діток. Це є найбільшим стимулом, щоб займатися і ставати кращою, ділиться чемпіонка світу з кубань дзюдзюцу. Те, що в мене ростуть двоє маленьких діток, це, напевно, що основний критерій тому, що показати приклад. Я ще треную маленьких діток по дзюдо від 4 до 6 років. Це теж моє хобі, я від цього отримую задоволення. На такому чемпіонаті Микола Мартинюк вже вдруге здобуває срібло. Цього разу через помилку у фіналі поступився спортсмену з Казахстану. Я домінував цілу сутичку. Як би, може, трішки розслабився і через те поступився. Саме головне, напевно, спортивна ціль – це заслужений майстер спорту. Для цього потрібно два рази виграти світ. На мене на даний момент поки що два других місця, але будемо йти вперед. Микола Матанюк займається змішаними єдиноборствами вже 6 років. Виступає у різних розділах, каже хлопець. Я вже займаюся 6 років змішаними єдиноборствами і виступаю якби по всіх видах. Що включається? Бразильське джиу-джитсу, комбат джиу-джитсу, бойове самбо, хортинг, ММА. Андрій Хрипунюк став срібним призером чемпіонату світу серед юнаків. Це перше змагання такого рівня, яке відвідав спортсмен. Не допрацював деякі моменти. Звичайно, краще перше, але я задоволений тим, що вийшло. Через чільний графік змагань спортсмени готуються постійно, каже Олександр Марчук. Їхали з чемпіонату Європи з бойового самбо. Тут через 3 неділі. Виходить, знову старт і серйозний старт чемпіонат світу. Зараз також через 2 неділі у нас Кубок України з бойового самбо серед юнаків, юніорів та дорослих. Готуємося завжди. Андрій Гюменей, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.